Чи знаєте ви, що у німецькій мові є дуже багато сталих виразів, фразеологізмів з продуктами харчування? Ну і звісно, що значення абсолютно інші. Наприклад, коли мені кажуть «Das ist mir wurst» або «Das ist mir wurst», це означає «А мені все одно». Або коли мені кажуть «Alles in Butter», що означає «Все в маслі», тобто «Все окей». А коли ж мені кажуть «Das ist Käse», що означає? Це ж якась дурня, тобто це не серйозно. Або коли кажуть «Ja, jetzt haben wir einen Salat», тобто «О, зараз будемо мати проблеми». Або коли людина щось не розуміє, не доганяє, щось не бачить, ми кажемо «Hey, hast du die Tomaten auf den Augen?» Ти що маєш, помідори на очах?